Проєкт «Юкрейнер» став одним із перших медіа, яке почало системно розповідати українцям про власну країну та її регіони. За словами його засновника Богдана Логвиненка, тоді в Україні майже не існувало подібних ініціатив, а головною метою було показати справжні історії людей і місць. Сьогодні він уже не бере участі в роботі проєкту, однак вважає важливим, що «Юкрейнер» продовжує існувати як незалежна інституція громадянського суспільства. Важливо було розповідати внутрішні історії про Україну, розповідати їх самим українцям, розповідати всьому світу. І фактично на той момент не існувало жодного подібного медіа. Я на той момент якийсь час жив за кордоном і бачив, як такі інсайдерські історії можуть ставати популярними, віральними. Не лише в власній країні, але й в результаті перетворюватись на такі мікробренди певних регіонів або й самої цілої країни. І таким чином ми на той момент підсвітили багато важливих історій, і мені здається, що вплинули на те, як десь українці сприймають себе, сприймають своє походження, сприймають свою ідентичність. Це було дуже важливо. Після початку повномасштабної війни Богдан Логвиненко став військовослужбовцем. Каже, служба дала можливість побачити Україну з іншого боку, через людей різного віку, професій і життєвого досвіду, які стали на захист держави. Саме це, переконаний він, ще більше зміцнює відчуття єдності країни. Збройні сили оборони – це такий зріз суспільства. В силах оборони служать дуже різні люди з дуже різним бекграундом, і тому, звісно, комфортна бульбашка, в якій я перебував, будучи в громадянському суспільстві, вона змінилася на таку більш різноманітну бульбашку. Але, напевно, відчуття того, наскільки різні люди з різним досвідом, різною мотивацією стали на захист власної країни, змушує ще більше цю країну любити. Окрему увагу журналіст приділяє Криму. На його думку, українці досі недостатньо знають історію півострова поза російськими наративами, а сам Крим часто сприймають лише як туристичний регіон. Водночас дедалі більше уваги приділяється кримсько-татарській культурі та мові, що є важливим кроком у переосмисленні історії України. Мені здається, все ще історія Кримського ханства дуже мало розказана всередині. В нас все ще бракує якоїсь такої ґрунтовної, цілісної книги про історію Криму, не розказаної через російську оптику. І я дуже сподіваюся, що з часом вона з'явиться обов'язково. Мені здається, що дуже часто Крим все ще сприймається як такий туристичний, в першу чергу, регіон, якесь місце відпочинку, а не місце народження і схрещення різноманітних культур. А хотілося б, щоб це розуміння і знання про Крим розширювалося. Але очевидно, що це складно робити, доки Крим залишається окупованим. Сьогодні Богдан Логвиненко переконаний, що збереження культури є не менш важливим, ніж економічне відновлення. Саме культура формує спільну ідентичність і допомагає суспільству залишатися єдиним навіть під час війни. Тому держава має послідовно підтримувати культурні інституції, митців та програми розвитку культурної спадщини. Я багато разів в різних розмовах говорив про те, що культура – це фактично клей, який склеює суспільство, і тому культура надзвичайно важлива, і ми так чи інакше маємо мати сильне Міністерство культури для того, щоб, власне, культура не почувалася
щоб культурні дієвці не були десь на маргінесі з там найнижчими заробітними платами та з вічними вічним пошуком ресурсів. Для будь-якої країни культура дуже важлива. Якщо ми візьмемо ключові економіки, економічні дива від Польщі, Південної Кореї, Японії, ми скрізь побачимо, що культура ставиться на дуже високу сходинку як в державних витратах, так і в позиціонуванні пріоритетів стратегії кожної з цих країн.